до Польщі. Тепер про це поговоримо. Польща привела сили ППО в стан підвищеної готовності після інциденту з російською ракетою, яка залетіла з території України. Про це повідомив речник оперативного командування Збройних сил Польщі Яцек Горишевський. Він зазначив, що зараз проводять роботи зі встановлення причин порушення повітряного простору і визначення траєкторії польоту ракети. За попередню інформацію, ракета залетіла на ділянку кордону з Україною неподалік міста Грубещів і пробула над Польщею менш як 3 хвилини. Нагадаємо, напередодні в соцмережі X Збройні сили Польщі повідомили, що мобілізували свої потужності через неопізнаний об'єкт, який увійшов в повітряний простір їхньої країни під час сьогоднішнього обстрілу Росії України. Об'єкт увійшов з боку кордону з Україною. З часу перетину кордону до зникнення сигналу спостерігався радарами системи ППО Польщі. І польські ЗМІ повідомляють, що очевидці їм розповідали також про об'єкт, дуже схожий на ракету. Вони розповідали це репортерам радіостанції РФМ-24, що об'єкт у небі рухався з величезною швидкістю. Вони чули сильний шум і свист. Новому польському уряду треба визнати, що ракета, яка залетіла, є актом прямої агресії. Не отримавши гідної відповіді, Росія здійснюватиме такі провокації далі. На цьому в нашому ефірі наголосив кандидат політичних наук, політолог Якуб Корейба. Ми всі розуміємо, що маємо справу з межовою ситуацією. Всі поляки розуміють, що війна з Росією – це можливість, це реальність, яка чекає на нас у найближчому майбутньому. Тому що таку ситуацію можна за бажання політичного вважати прорахунком, інцидентом, ну як то рік, пригальмувати все і робити вигляд, що нічого не трапилось. Або вирішити, що це була пряма російська агресія, і вживати відповідних заходів. Так зробили би Рональд Рейган, Маргарет Тетчер, Ердоган чи Бен'ямін Нетаньяху.